Оператори мобільного зв'язку продовжують піднімати тарифи на свої послуги. Із 1 червня дорожчують розмови для абонентів однієї із двох найбільших стільникових мереж України. Компанія МТС оголосила про подорожчання хвилини розмови у трьох популярних тарифних планах на 50% до 75 копійок всередині мережі. Однак компанія запевняє, більшість абонентів не відчують зміни. Мовляв, найпопулярніший тариф передбачає 3000 безкоштовних хвилин на місяць. А так багато по телефону говорить мало хто. Своє рішення МТС пояснює так. Абонентська база рости перестала, а витрати зростають. Вартість мобільних розмов в Україні найнижча в Європі. А витрати мобільних операторів, вони співмірні з європейськими, тому що в Україні не виробляється ні обладнання, ні програмне забезпечення для мереж мобільних операторів. Відповідно, обладнання потрібно закуповувати. Так само потрібно постійно підтримувати в робочому стані мережу. Другий найбільший оператор «Київстар» пішов шляхом запровадження абонентської плати від 60 копійок до гривні 25 на день. Причину називає туш. Збільшується, зокрема, затрати на електроенергію, тариф – це основна, ну чи не основна, скажімо так, частина наших операційних видатків. Ну і крім того, в останній час збільшується практично споживання всіх видів послуг, а підтримка мережі на належному рівні вимагає додаткових інвестицій в мережу. Після червневих подорожчань нових змін тарифів оператори зв'язку не готують, принаймні у короткостроковій перспективі.